під обстрілами та ще й підтоплені. Селище Чигарі на околиці окупованої Горлівки може піти під землю. Про це заявляють волонтери і мешканці. Населений пункт в сірій зоні від 2014 року. Внаслідок обстрілів там прорвало водогін. Затопило шахту Гагаріна, що на окупованій території. Через це, певні місцеві, підвищується рівень ґрунтових вод і земля почала просідати. Городи перетворилися на багнюку, підвали повінця у воді. Людям навіть перечекати обстрілів. Волонтери, яким вдалося пробитися до Чигарів, привезли помпи, аби хоч трохи відкачати воду. Затопило, за їхніми підрахунками, 2/3 селища. На сьогоднішній день в поселку проживає 173 мирних жителя, 62 дома, в тому числі 30 переселенців із непідконтрольних територій. Із-за прориву магістрального водопроводу Горлівка-Торецьк, то вода постійно стікає в ствол шахти Гагаріна, яка знаходиться на непідконтрольній території. Піднявся рівень шахтних вод. За даними волонтерів, місце прориву водогону фактично біля позиції так званої ДНР. Комунальники полагодити його там не можуть, бо по той бік їм не гарантують тиші. Мешканців Чигарів. От колонка, смотрите. Вот она, повна води. Ми наступили, вона пішла. Вот стіна рухнула, дом, вот, мало того, що в нього впали, так воно ще рухнула. От того, що там везде повністю. Там вон погріб теж вже бросили його, вон розвалили в этом году. Там теж повної води. Оно одно ремонтирует, а з другої сторони ведет. Там білий, а там з другої сторони ведет. Нині волонтери планують звернутися по допомогу до міжнародних організацій, зокрема й ОБСЄ, а посадовцям пропонуватимуть якнайшвидше евакуювати мешканців Чигарів. Від нульового блокпоста до селища 5 кілометрів. Газу в людей немає, швидка не їздить, відсутній фельдшерський пункт, не привозять ані хліба, ані харчів.